Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, не секрет сьогодні для всіх аграріїв, що лімітуючим фактором для отримання високого урожаю є волога. І навіть якщо ми сьогодні виходимо в поле, вимірюємо, а скільки в нас вологи є в метровому шарі ґрунту, і ми потім отримаємо інформацію про те, що у нас 170 або 200 мм є вологи, це нічого не значить. Через те, що, друзі, на сьогоднішній час наші ґрунти втратили найбільшу водно-фізичну властивість – це водоотримуючу здатність. І сьогодні, друзі, та волога, яка накопичилась за осінньо-зимовий період в ґрунті, через певний час після початку весняно-польових робіт вона десь дівається. І ми потім вже в червні, в липні помічаємо, що наші культури відчувають вже дефіцит іменно вологи. І тому, друзі, я зараз вам назву ряд заходів, які дадуть можливість зберегти оту дорогоцінну вологу в ґрунті, яка накопичилась за осінньо-зимовий період. Перше, друзі, насамперед, це сівозміна. Якщо ми не дотримуємося сівозміни, сьогодні важко її дотриматися. Я розумію, що неприбуткові культури, я розумію, що немає ціни на ті культури, які мають бути сівозмінні, немає тваринництва, щоб вирощувати кормові культури. Але все-таки, друзі, чергування культур з глибокою кореневою системою і менш глибокою, наприклад, соняшник, пшениця. Пшениці до метра коренева система, 1,20 м, 1,50 м, соняшника до 3 м і навіть глибше. Це також дає нам можливість зберігати вологу в метровому шарі ґрунту. На другому місці це вчасне боронування, друзі. Якщо ми запізнимося хоча б на день з боронуванням, коли вже ґрунт фізично дозрів, коли він вже не прилипає, розсипається, дає зберегти від 7 до 10 мм в метровому шарі вологи. І тому, друзі, дехто каже, та ми не зможемо великі площі вчасно заборонувати. Це питання вже управлінське, зможемо чи не зможемо. Але своєчасне боронування полів дає можливість зберегти тони, десятки тонн вологи у вас на полях. Третій захід, друзі, який дає можливість, це збереження структури ґрунту. Друзі, ми не вносимо органіки, нема тваринництва. Але ніхто не відміняв сьогодні сівбу сидиратів. Ніхто не відміняв сьогодні мульчувати на поверхні ґрунту рослинні рештки, якісно їх подрібнювати і замульчувати поверхню там на глибині до 7, до 8, до 10 сантиметрів. Це також є один із заходів збереження вологи. Своєчасне збирання сільськогосподарських культур, подрібнення якісних рослинних решток, заробка їх одночасно за роботою комбайна – це також один із заходів збереження вологи в метровому шарі ґрунту. І в півтораметровому, і навіть глибше. Друзі, сівба культур, тобто гібридів, які мають менший транспіраційний коефіцієнт. Серед гібридів кукурузи, серед гібридів соняшника є іменно генотипи, які менше споживають вологи. Вибір FAO. В цьому році, друзі, я рекомендую все-таки не гнатися за гібридами кукурузи з FAO 350-400. Краще все-таки зупинятися, правда, в залежності від регіону, на гібридах з FAO 250, ну максимум до 300. Через те, що ці гібриди, вони менше потребують вологи, вони менше витрачають вологи через транспірацію, через випаровування, формують хороший врожай і не потрібно тратити кошти на сушку зерна. Це також один із заходів збереження вологи. Наступний фактор – це моніторинг або менеджмент азоту. Великі надмірні норми азотних добрив, не враховуючи забезпечення вологою ґрунту, також підвищує транспірацію, підвищує втрати вологи на полях. Тобто, друзі, ми повинні
норми, особливо азотних добрив, обов'язково розраховувати в залежності від наявної вологи в метровому шарі ґрунту, чи перед підживленням озимих культур, чи перед культивацією і сівбою ярих пізніх культур, соняшник, кукуруза і інші культури. Боротьба з ущільненням ґрунтів, порушення капілярності, пористості ґрунтів також зменшує вологозабезпечення ґрунту і рівень його накопичення вологи в ґрунті. Через те, що вода, яка має поступати з нижніх шарів, вона не піднімається до гори і не забезпечує той необхідний коренномістський шар вологою. А якщо наоборот йдуть зливи, то вода, вона не просочується в нижні шари, не накопичується внизу, і також це одна із великих проблем. Тобто визначення ущільнення, своєчасне рихлення, якісне рихлення, грамотне, правильне рихлення дає можливість також зберігати вологу. Це я назвав ряд основних факторів. Помимо цього, існує ще безліч інших факторів, які є для того, щоб зберегти вологу в ваших ґрунтах. Друзі, ми маємо прекрасний, чудовий матеріал по рекомендаціям по збереженню вологи. Ми можемо підготувати і провести вебінар на цю тему. Якщо у вас виникнуть бажання, пишіть нам під цим відео, коментуйте, і ми підготуємо і його проведемо для аграріїв. Ми вам дякуємо, друзі, за те, що ви з нами. Бажаємо нам перемоги, миру, добра, злагоди. Бажаємо стабільних, високих врожаїв і прибутків. Сьогодні з вами я, Олексій Сирєнко, і наша команда ArtFields. На все добре. Слава Україні!